Орбіта – кісткова порожнина черепа, яка містить в собі первинно-чутливий орган зору. Орбіта має форму піраміди, основа якої направлена вперед. Верхівка назад у порожнину черепа. Орбіта має наступні стінки. Це латеральна стінка, передня стінка, верхня стінка, нижня стінка. Перш за все, чим утворені стінки орбіти, кісткової орбіти. Верхня стінка кісткової орбіти, парес суперіор, утворена орбітальною пластинкою лобової кістки. Ляміна орбіталіс, осіс фронталіс. Частково вона утворена малими крилами клиноподібної кістки. Аля мінорес, осіс сфеноідаліс. Нижня стінка паріс інферіор орбіти. Вона утворена очно-ямковою поверхнею вилучної кістки. Фаціс орбіталіс, осіс зігематіці. Також вона утворена очно-ямковою поверхнею верхньощелепної кістки. Фаціс орбіталіс, осіс зігематіці, осіс максиляріс. І латеральна стінка, паріс латераліс утворена очно-ямковою поверхнею величної кістки. Фаціс орбіталіс, осіс зігематіці, очно-ямковою поверхнею великого крила клиноподібної кістки, ось. Нагадую, тіло клиноподібної кістки. Це аля мінорес і аля майорес, великі крила. І ось велике крило, його очно-ямкова поверхня частково утворює латеральну стінку орбіти. І частково, можна сказати, і нижню. Фаціес орбіталіс аля майоріс осіс сфеноідаліс. Присередня стінка утворена тілом клиноподібної кістки. Корпус осіс сфеноідаліс, ось він тут, і частково навіть тут. Утворена також решітчастою кісткою, осіс екмеїдаліс, і утворена сльозовою кісткою, тут вона відсутня, частково є сльозовою кісткою, ос лякрімалі, тут утворена присередня стінка фаціс медіаліс орбіти. Так, тепер сполучення орбіти. Вмістом орбіти є очне яблуко, зовнішні м'язи ока, сухожилкове кільце, від якого вони починаються, ретробульбарна жирова клітковина, частково очний нерв, друга пара, нервус офтальмікус. І сполучення орбіти, відповідно, око, розташовуючись у очній ямці, воно потребує нервації, кровопостачання. Значить, сполучення орбіти – це канали, це фісури, через які відбувається комунікація очного яблука із магістральними судинами, із нервами і так далі. Отже, почнемо. Значить, сполучення орбіти із передньою черепною ямкою. Значить, передня черепна ямка, ось вона. Передня черепна ямка. Вона обмежена мозковою поверхнею лузки лобової кістки, фаціс церебраліс, сквама осіс фронталіс. Потім це спереду. Ось ви бачите кріста галі. Суркус синус сагіталіс суперіор. І ззаду передня черепна ямка обмежена задніми краями малих крил клиноподібної кістки. Аля мінорес, осіс сфеноідаліс.
Це передня черепна ямка. Значить, з передньою черепною ямкою орбіта сполучається через каналіс оптикус. Ось він так тут. Каналіс оптикус. Далі. Середня черепна ямка. Середня черепна ямка обмежується спереду заднім краєм малих крил клиноподібної кістки. Адамінурис, осіс сфеноїдаліс. Потім обмежується туберкулюм. Обмежується спереду сулкус прихіазматіс, ззаду спинкою турецького сідла, дорсом селя турціце. Також ззаду верхній край кам'янистої частини скроневої кістки. І це у нас середня черепна ямка. Значить, середньою черепною ямкою орбіта сполучається через фісуру орбіталіс суперіор. Ось, якщо ми бачимо, фісура орбіталіс суперіор знаходиться під малим крилом клиноподібної кістки. Фісура орбіталіс суперіор. Сюди і ось фісура орбіталіс суперіор. Фісура орбіталіс інферіор. Якщо подивитися в орбіту, фісура орбіталіс суперіор зверху, фісура орбіталіс інферіор знизу, між великим крилом клиноподібної кістки і фасіс орбіталіс максілі. Фісура орбіталіс інферіор сполучає орбіту із підскроневою ямкою. Фоса інфратемпораліс. Фоса інфратемпораліс тут. Фоса темпораліс над нею. Вони розмежовуються таким утвором на клиноподібній кістці, який називається кріста темпораліс. Ще орбіта сполучається із нижнім носовим ходом через каналіс назолякрімаліс. Каналіс назолякрімаліс. Ось він починається тут. В орбіті. Сулькус лакрімаліс є на верхній щелепі процесус фронталіс максілі. І сулькус лакрімаліс є на ос лакрімалі. Коли вони з'єднуються тут на цілому черепі, утворюється сулькус назолякрімаліс, каналіс назолякрімаліс, який з'єднує орбіту із нижнім носовим ходом. Нижній носовий хід розташовується під нижньою носовою раковиною. Ось вона найбільша, нижня носова раковина, під нею нижній носовий хід. Ось він сполучається так, із орбітою. Ще є такі сполучення, як сполучення орбіти із комірками решітчастої кістки. Решітчаста кістка, вона займає таке проміжне положення, дуже складне, між орбітами і між носовою порожниною, і між середньою черепною ямкою. Це така внутрішня кістка. І має вона передні, середні, задні комірки. Ось ці комірки решітчастої кістки сполучаються з орбітою через форамен медалі пастеріор і антеріор. Між, ось вони, форамен медалі антеріор і постеріор. Між ляміна орбіталіс осіс фронталіс і між ляміна орбіталіс осіс медаліс знаходиться таке місце сполучення. На ньому шов такий. На ньому два отвори. Форамен медалі антеріор постеріор, який сполучає орбіту із комірками решітчастої кістки. Там проходять одноіменні нерви, пізніше будемо про це говорити. Ще орбіта сполучається із передньою поверхньою луски лобової кістки. Ось тут іноді, в даному випадку це інцизура супраорбіталіс, а ось тут має бути ще трошки латеральний отвір.
супраорбіталі, який сполучає орбіту із передньою поверхнею лузки лобової кістки. А із передньою поверхнею, із лицевою поверхнею скроневої кістки, зовнішньою поверхнею скроневої кістки, ось із зігематикус орбіта сполучається через каналіс зігематико орбіталі, який має розгалуження на зігематико фаціалі і зігематико темпоралі. Тобто через ці розгалуження у нас, власне, орбіта сполучається і із скроневою ямкою. Ось у нас скронева ямка. І із фоса каніна і кловою ямкою орбіта сполучається через каналіс інфраорбіталіс.